понимаем, что надо уже чуть-чуть разгораживать и кошку. Работают и телефоны, и номера знали. Я только с 18-го был. Здоровый день, строим жизнь. Якщо ви перейдете на ту сторону, ви побачите, яку кладуть бруківку. Вона червоного кольору. Це десь навіть десь такий, знаєте, підсмисл того, що на цих от теренах оцих доріг була пролита кров людська. От. Тому буде іншого кольору бруківка, вона буде виділятися. Ми знаємо, що була домовленість у свій час. Порошенко обіцяв всім ультрасам України про те, що він відновить площу біля стадіону «Динамо». І потихеньку цей процес двигається. Вони вчора приїхали, подивилися об'єм роботи. Представники, вони називалися від Порошенка Петра Олексійовича. Коли ми показали їм, вони сказали, все, завтра забезпечте нам власне людей. Ми забезпечили, і вони сьогодні починають відновити.